Почалося. Фото переможців нацвідбору на Євробачення на перших шпальтах не лише українських ЗМІ. Російська пропагандистська машина одразу пустила в хід перевірену зброю і порівняла фронтмена Оторвальда Женю Галича із Гітлером. Мовляв, зовні співак майже копія фюрера. Галич відреагував стримано і, як завжди, з гумором. Дуже приємно, що ви з нами і що наших людей стільки, але й не наших достатньо. Тому бруд буде литись, на жаль, хто б не пройшов. Не зважайте, не вірте і не схожий я, хоча трішечки є. А все починалося 12 років тому, тоді ще нікому невідомі хлопці з Полтави заснували гурт «Круті педалі». Згодом назву змінили на «Оторвальд». На перші концерти приходили максимум 15 людей, незабаром гурт переїжджає до Києва. Хлопці разом винаймають будинок і починають йти до омріяної слави. Гурт активно записує нові треки і знімає кліпи, беруть участь у безлічі фестивалів. Виступають на одній сцені з Лінкін Парк та The Erasmus. Зовсім скоро їх помічають і беруть в ротацію на радіо і телебачення. На сьогоднішній момент Оторвальд випустив 6 альбомів. У підтримку останнього хлопці об'їхали всю Україну. Гурт зібрав повні зали. А за ними давно закріпилася слава нетипових рокерів. Замість божевільних вечірок, непристойної поведінки та агресивної музики, хлопці закликають до миру і любові. Потрібно говорити про доброту, любов один до одного. А говорять постійно: ви ж рокери, давайте щось учудіть, ми ж не клоуни. Окреме місце в житті музикантів займають їхні шанувальники. Артисти із задоволенням спілкуються з ними і навіть залучають їх до створення пісень. Одна з таких – «Наші люди всюди». Все це завдяки вам. Все, що ми робимо, наші концерти, все завдяки вам. Національний відбір на Євробачення став неабияким випробуванням для гурту. Музиканти зізнавалися, звикли завжди перемагати. Із стресом від постійних репетицій боролися гумором. А мішає група «Каднай», можна міліцію? Каднай! Миколай Баскет прямо. Підкорювати Європу Оторвальд вирішив із серйозною композицією. Пісня «Тайм» стала першим англомовним треком. Дуже простий. Не тратьте время попусту. Цініть кожну секунду своєї життя і проживайте її, не просто существуйте. Це дуже важливо. І ось нарешті мрія здійснилася. Зазвичай гострий на язик фронтмен Женя Галич від хвилювання не знаходить слів. Люди чекають від тебе два слова. Наші люди всюди! Вже за лаштунками усвідомлює перемогу і дає волю почуттям. Музиканти кажуть, потрібен час, щоб оговтатись від емоцій. Поки що лише дякують всім, хто вболівав за них. За те, що у нас можуть відбуватися такі конкурси, величезна подяка вам. Всім, хто зараз боронить нашу країну. Попереду в Оторвальда чимало роботи. На підготовку лише декілька місяців, аби гідно представити Україну на Євробаченні. Хлопці обіцяють не гаяти ані секунду. Часу реально не так багато. Може статися будь-що.